Слава Ісусу Христу! Щирі вітання з Києва! Ці дні Великого Посту є для нас такою нагодою крокувати спільно за Ісуса. Крокувати означає мандрувати, а мандрівка завжди є цікавою. Хоча мандрівка є втомлюючою, тому що ми до кінця не знаємо, куди нас хоче запровадити учитель. І він не мандрує, не шукає нам якоїсь іншої альтернативної дороги. Ісус провадить нас нашою дорогою. Тобто мандрівка, яку ми розпочали з Ісусом, це є мандрівка нашого життя, до якої Він приходить і стає поруч нас і разом з нами починає крокувати. Тому цей час Великого Посту є часом крокування за Ісусом. Найперше, з таким почуттям вдячності збираємося біля нашого учителя для того, щоб побачити те велике добро, яке Він зробив для кожного з нас. Побачити те, що Він продовжує робити для нас, але також захопитися нашою власною історією життя, нашого покликання. Це не є покликання бездоганне, покликання, в якому немає помилок, але покликання, в якому ми відкриваємо Бога, відкриваємо смак життя. Цей тиждень, який ми обрали для того, щоб спільно крокувати, хочемо, немовби так, тему, яку ми собі ставимо, є перебинтовані довірою. Напевно, цікаво, перебинтовані. Ми знаємо з досвіду, що коли хтось є перебинтований, означає, що він був на початку зранений. Означає, що хтось йому задав рану. Хто ж тоді задав рани нам? Хто задав нам цієї, можемо сказати, невидимої рани, яка є присутня в нас. І тому ми будемо роздумувати над тим, над страхом, який нас зранює. Зранює від самого дитинства. Думаю, що кожен з нас знає, що досвід, який кожен з нас перейшов, досвід одинокості, самотності, коли десь в дитинстві вже не бачили наших батьків, ми починали кричати, плакати, бо ми розуміли, що потребуємо когось, щоб був поруч нас. Потребуємо когось, до кого можемо довіритися, кому можемо простягнути нашу руку, в кому можемо довіритися, кому можемо переказати. І тому потребуємо, щоб довіра перебинтувала наші рани. Немовби перебинтувала ті наші зранення, які є приховані в серці, рубців якого не видно. І врешті для того, щоб бути зцілені любов'ю. Напевно, трохи так тема заїжджена, бо всі ми говоримо про любов, любов, яка зцілює, любов, яка окрилює, любов, яка надихає. Але любов, направду, зцілює, дозволяє нам іти вперед відважно, досвідчуючи, незважаючи на рани, так як у Воскреслого Христа. Рани, вони нікуди не зникли. Ісус показує рани. Рани нікуди не зникнуть, але ці рани стають місцем, в якому можна сховати, місцем, в якому можна захистити, середовищем, яке надихає, не звинувачує, не відкидає, але, власне, місцем, яке веде. Є цікаво, що страх є завжди присутній, незважаючи на те, що в різний вік нашого життя можемо вдавати або показувати, що ми не боїмося. Кажуть, що кожен з нас, ну, коли поруч є хтось другий, намагаємося додавати собі відваги, і вже страх не такий страшний. В моєму священичому житті, коли я ще служив в Італії, жив і працював, разом з моїми студентами під час землетрусу в Аквілі, ми їздили туди, щоб допомагати розбирати, тобто місце шукати людей. І знаєте, той час був такий цікавий тим, що ми живемо в часі мережі, живемо, власне, цих соцмереж. Отже, все, що відбувається, можна коментувати відразу. І я пригадую, коли, бо я жив в Римі, а Аквіля від Риму є понад 150 кілометрів, і в Римі було чутно, як відбувається землетрус. У мене самого в кімнаті попадали всі книги. Я тоді не розумів, що відбувається. Бо під лікарнею, в якій я працював і жив, проходило метро. Отже, думав, може щось діється з метром. Не думав ніколи про землетрус, бо ніколи не мав такого досвіду. Я не знав, чому тремтять коліна. І було цікаво, що
в той час молодь писала на своєму Фейсбуці, молодь з Аквілі, власне, зі студентського будинку, з гуртожитку, писали: п'ю пиво спокійно за здоров'я землетрусу. Ніхто собі не здавав речі, що, немов би додаючи відваги, що може бути щось серйозне. Але потім кожен десь лякався, коли розмовляли ми зі студентами, цей страх, коли кожен залишався сам. Бо навіть коли поруч було багато людей, кожен залишався сам. І отже, перше, над чим сьогодні хочемо роздумувати, це страх. Цікаво є, що в Святому Письмі маємо чимало місць, якому пише, якому Бог звертається до своїх людей словами «не бійся». Про Ісуса не буду говорити, тому що ми знаємо, кожного разу, коли кликав Ісус, сказав: «Не бійся, ходи зі мною, не бійся, тільки повір, не бійся, від сьогодні будеш ловити людей». Але можемо себе запитати, а як Біблія відповідає, а звідки взявся цей перший страх? Звідки він береться? Пригадуємо, напевно, цих перших 11 розділів Святого Письма, в якому людина, не довіривши Богові, так не до кінця, прислухавшись до цього змія, починає не довіряти Богові. І коли приходить недовіра, коли сягає по плід, який Бог просив не брати, починає в серці зароджується страх. Адам ховається. І Бог його ходить, шукає: «Адаме, де ти?» А він ховається, тому що боїться. Власне, ховатися означає боятися. Ми також в дитинстві мали, кожен з нас пережив цей самий страх. Боїмося, тому що і ховаємося. А Бог каже: «Де ти є, Адаме, де ти?» І потім від цього моменту, від моменту, власне, коли Адам згрішив, починає боятися, людство починає ховатися. Ховатися від Бога, кожен з нас. Так само, як ми ховаємося в наших немочах, наших слабкостях, наших пороках, ховаємося одні від одних. Тому що боїмося бути осуджені, боїмося бути відкинені. А Бог потім через Авраама починає відбудовувати історію. Я хотів би зосередити нашу увагу на деяких текстах Святого Письма з книги «Буття», в яких Бог говорить принаймні 8 разів: «Не бійтеся! Не бійся, Аврааме, бо я є тобі щитом». Тобто, я є тим, хто тебе буде захищати. Я є тим, хто для тебе є охороною. Я є тим, хто тебе захистить. В іншому, 21-му розділі, Бог каже: «Не бійся, бо я почув крик». Тобто, Бог є той, хто чує. Каже: «Не бійся, бо я тебе чую. Не бійся, бо я чую, що відчуває твоє серце». Потім, в 26-му розділі, Бог каже: «Не бійся, бо я є з тобою». Саме тієї ночі, коли Ісаак боїться і йде від дому шукати для себе дружини, він боїться, Бог каже: «Не бійся, я є з тобою». Саме «я є з тобою» посеред тієї ночі. Потім знову Бог каже до Йосифа: «Не бійся, мир вам, не бійся, бо я є Бог, Бог вашого батька». Тобто Бог твоєї історії, Бог історії твоїх батьків. Тому не бійся. І інші місця, якими є переповнена книга «Буття», де Бог відразу, починаючи творити історію, яка надламалася, каже до людини: «Не бійся», означає «довіряй». В цих перших наших роздумах я б хотів, щоб кожен з нас запитався, чого насправді я боюся? Просто немов би став перед дзеркалом і, дивлячись собі самому в очі, задав це запитання: чого я боюся? Що є моїм найбільшим страхом? А потім, якщо маємо вдома ікону або образ, дивлячись в Ісуса Христа, сказав: «Господи, допоможи мені подолати мій страх». Бажаю всім гарного дня і щирі вітання ще раз з Києва. Слава Ісусу Христу!